У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана двоє робітників зачищають залізний космодром авторства Миколи Мазера від старої фарби. Зараз зачищаємо від старої фарби. Далі будемо відрізати повністю прогнивші елементи конструкції, заміняти на нові. Орієнтовно кінець червня місяця. Плануємо вже завершувати роботи. Якщо будуть замінені, будуть знайдені шестерні і редуктори, то ми, можливо, відновимо рух і голови в самому космонавті. На реставрацію фігур Миколи Мазера, що парку імені Чекмана, з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Їх планують витратити на реставрацію космодрому. Грошей на реставрацію автомістечка не передбачили. Автомістечко цього року ми чіпати не будемо, оскільки ті роботи є дуже специфічними і хочемо подивитися, наскільки якісно і вдало пройде поточний ремонт саме комплексу космодром. До 2016 року вони були просто без балансів. Вони стояли в парку, гнили. У 2016 році ми передали рішення виконкому його паркам і скверам. Фігури Мазера – це взагалі родзинка нашого міста. Наші діти виростають тут. Це те, що відрізняє наше місто від інших міст. І врешті-решт, Мазер дуже видатний митець, щоб ми могли отак просто розкидатися його творами. Дані фігури обов'язково треба реставрувати, тому що це обличчя нашого міста, тому що таких фігур немає ні в одному парку України. І якщо їх привести в гарний належний стан, вони ще надовго послужать. Залізні композиції, виготовлені народним художником України Миколою Мазером, з'явилися у цьому парку у 1980 році. Такі об'ємно-просторові композиції, а ця була першою, яку створив Микола Мазер, вони унікальні чим? Вони дійсно створені з металобрухту. Це автомайданчик, який налічує 12 фігур, це велетенські машинки, потяг, вертоліт, фігура великого космонавта, близько 5 метрів, і ракета. На жаль, з часом вона втратила як і свій вигляд, так і функціональність. Наталія Сідова, Володимир Паламар, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля, Центр.